На календарі 9 березня, середа. Сонце зійшло о 6:15, захід о 17:49. Місяць у рибах та овні, йде перша та друга місячна доба. За народним календарем 9 березня Іванів день. Повертаються з вирію перелітні птахи, а побачити жайворонка або лелеку в цей день на щастя. Якщо роги у місяця круті і яскраві, значить бути морозу. Якщо дятел стукає в березні, то весна буде пізньою. Своєчасне повернення птахів обіцяє добрий врожай хліба. Якщо птахи в'ють гнізда на сонячній стороні будинків, значить літо буде холодним. А ось якою буде погода сьогодні, 9 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 9 березня 2016 року, у Миколаєві та області вранці сонячна погода, вдень мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер південно-східний 2,4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 58%. У Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів. Вдень 14 градусів тепла. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 4, плюс 6, а вдень температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 8, плюс 14 градусів. Це був прогноз погоди. Хай вам щастить!